Земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної форми власності, що були за межами населеного пункту, перейшли до громад. І тепер саме територіальні громади стали їх власниками і розпорядниками. Одна з основних новацій першого етапу земельної реформи. Другий етап – облік земель сільгосппризначення. В повній мірі власники земельних часток паїв стали вже повноцінними власниками, як тепер воно є. Раніше вони існували, але ж це було не відкрито, не прозоро. На сьогоднішній день вони вже, відповідно до закону, стають власниками, де можуть спокійно розпоряджатися даними земельними ділянками, частками пай. Громадяни України до 1 січня 2024 року можуть у власність куповувати земельні ділянки до 100 гектарів земель. Після 1 січня 2024 року вже у нас вступає в силу юридичні особи, які можуть теж скуповувати земельні ділянки. Після референдуму іноземці, якщо буде позитивний референдум, іноземці теж можуть вступати в дію цього закону. Купівля-продаж землі відбувається через прозоро і відкриті торги, що будуть транслюватися онлайн, аби усунути усі спроби рейдерства. Уже зареєстрували у платформі Мукачівська і Берегівська територіальні громади. Згідно з даними Мінагрополітики, у Закарпатті зареєстровано майже 500 договорів, укладених з власниками ділянок щодо їх продажу. На рівні України це непогані показники, каже Мирослав Васьків. Існуючий до цього часу мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення насправді стримував розвиток країни в цілому. 1 липня, стартувавши ринком землі, відкрився, так би мовити, новий етап земельних відносин. Можливості відчуження земельних ділянок сільськогосподарського призначення – це, власне кажучи, вигода не тільки землевласника і фермера, який може господарювати на цій землі, це в цілому і відкривається можливості для зростання економіки усієї держави, підвищення якості продукції. Слід, мабуть, відмітити, що за розрахунками провідних експертів-економістів щорічний приріст валового національного продукту за рахунок існування ринку земель передбачається в розмірі не менше 3% щорічно. Проте масової скупки землі не відбулося. Зокрема, через те, край аграрний щорічно дає від 13 до 15% валової доданої вартості. І закарпатці здебільшого самі працюють на землі або притримують надалі для більш вигідного продажу у перспективі. Наразі середня ціна гектару землі у краї 40 тисяч гривень. Нагадаємо, ціни відштовхуються грошової нормативної оцінки і залежать від інвестиційної привабливості ділянки. Закон України, який передбачає бюджетну підтримку, зокрема, молодих фермерів віком до 35 років. І ці фермери будуть отримувати окремий вид допомоги для започаткування і здійснення аграрного бізнесу. Загалом, якщо говорити про бюджетну підтримку, то на розвиток АПК держави в цілому у поточному році було передбачено 4,5 мільярди гривень. Спрямовані кошти агровиробникам нашої області в сумі більше 30 мільйонів гривень. 401,5 гектарів сільгоспугідь обліковано у Закарпатті. Функціонує 909 сільськогосподарських підприємств. Це 707 фермерів, решта – виробники сільгосппродукції. Майже 122 тисячі сертифікатів загалом на площу у 169 тисяч гектарів видано закарпатцям, що засвідчують право на отримання земельної частки паю. Наразі відчужено у краї 0,77% гектарів землі. Швидкий механізм підключення нотаріусів до національної кадастрової системи дало змогу безпосередньо швидко отримувати інформацію про такі земельні діляночки, їхнє цільове призначення та іншу необхідну інформацію. Роз'яснювальна робота щодо земельної реформи та відкритого ринку землі активно ведеться з громадами Закарпаття, запевнили представники обласної влади. Зокрема, щодо нових можливостей для територіальних громад у напрямку розвитку, що відкриються в результаті завершення земельної децентралізації.